Тепер політична складова. Ця заява відстороненого чиновника, по якому проводиться службове розслідування, і службове розслідування буде завершено, його факти будуть оприлюднені, і буде передані матеріали до правоохоронних органів, є не що інше, як спроба повторення сценарію політичної кризи 2005 року. Ті самі організатори, ті самі актори, тільки результат буде зовсім інший. Тому що єдність уряду, президента і коаліції, яка підтримує зміни в країні, нікому не вдасться порушити. І сценарій політичної кризи, що підтримується ще й олігархами, не пройде. Уряд буде робити свою роботу. Будемо ганяти кожного корумпованого чиновника. Звільняти, саджати. Тому хай уже зараз виходять на прес-конференції, а то потім буде пізно. З тюремної камери важко давати прес-конференцію. Нікому, чи це в Укрзалізниці, чи це в державних компаніях, чи це в державних інспекціях, чи це на митниці, чи це в міліції, ми не дамо можливість далі продовжувати грабувати країну, яка в стані війни. І я офіційно заявляю, я буду боротися до останнього з кожним з таких чиновників, з кожним з тих, хто відчуває повну безнаказаність. Прийшов час всім нести відповідальність. Це спільна позиція уряду. Вони хочуть, щоб ми призначали їхніх керівників державних підприємств? Ні. Кожен керівник державного підприємства тепер призначається на публічному конкурсі. Вони хочуть розставляти своїх людей по міністерствам і відомствам? Ні. Ці часи залишились при Януковичу. Тому я хочу всіх запевнити, що ми з цього шляху не зійдемо. І звертаюсь за підтримкою як до парламентської коаліції, до тієї адекватної частини парламентської коаліції, яка не режисує політичні кризи, переконаний в підтримці президента. Наш шлях на викорінення і боротьбу з корупцією в країні дасть результат. Ще раз завершуючи, прошу, щоб Генеральна прокуратура розслідувала всі ці політичні звинувачення. І також звертаюсь до Генеральної прокуратури з тим, щоб відреагували на десятки звернень про порушення кримінальних проваджень, які уряд відправив до органів прокуратури. І сподіваюся, що на кінець-то будуть результати цих кримінальних проваджень, і винні особи будуть притягнуті до відповідальності і будуть в суді, а не по вулицям чи по державним кабінетам сидіти і ходити.